спільно так добре. Під таким гаслом запрацював літній простір для дітей та молоді «Спільно кемп». Локація – парк Святої Тетяни у самому серці Ужгорода. Наметове містечко у парковій зоні та професійні ментори. Все, що треба для гарного настрою. Тут якраз акторський майстер-клас. Скажемо всі «га-га». Облаштували тут кілька зон для ігор, для розвитку, для навчання, для творчості. Ось харків'янка Даринка малює свою домашню улюбленицю – морську свинку Кузю. Це ушко. Оші. Животик. Усі юні відвідувачі не залишаться без уваги і знайдуть заняття за вподобанням. Simple Dinner і попити. Мені подобається оці, на чомусь сидіти, тут програма подобається. Крісло, лежати на цьому креслі, мені дуже подобається такі кресла. Я не знаю, як зайнятися. Ось, лежу, планую. Добра ідея. Я прийшов, бо хочу тут помалювати, побратися і ще бути гарно в часі, знайомитись можу, побратися. Майстер-класи, лекції, воркшопи, кіноперегляди, тематичні ігри. До прикладу, щодо демократії, урбанізму, інклюзивності, науки, культури, медіаграмотності тощо. Команда менторів підготувала тритижневу насичену програму. Ціль проекту – це соціальна інтеграція внутрішньопереміщених дітей, де вони спільно знайомляться, дружать, вчаться новим навичкам. Ми розказуємо їм про креативні професії, про креативну економіку, а також про суспільно важливі теми, такі як гігієна і здоров'я, здорове харчування, мінна безпека і, відповідно, екологія. На ці теми учасники створюватимуть креативні відео. Нудно тут точно не буде, ще й з користю. Це ініціатива ЮНІСЕФ та громадської організації «Культурна платформа Закарпаття» за підтримки обласної військової адміністрації. Ужгород вже третя локація після Сваляви та Іршави. Освітній процес інколи не охоплює такі питання, як креативна економіка, креативна демократія. І сьогодні дітки в процесі гри вивчають такі сучасні демократичні процеси, які повинні бути, в яких вони самі приймають участь. Десь, як мені організатор розказав про те, що навіть вони відвідують територіальні громади, спілкуються з головами територіальних громад, які їм розказують, що таке місцеве самоврядування, і там, одним словом, цікаві такі процеси, які літом для дітей в активному відпочинку, в активній грі навчатися тим моментом, яке сьогодні, це, я думаю, що це дуже хороший позитивне рішення, яке треба збільшувати, реалізовувати все більше і більше. У рамках основної програми для учасників від 7 до 17 років заплановано 5 модулів, аби розкрити потенціал. Це інновація та мистецтво, музика, дизайн, акторська майстерність і режисура. На кожен можна реєструватися, а також відкрита для всіх дітей, молоді та батьків. Будуть і сімейні заходи із запрошеними цікавими особистостями. Слідкуйте за анонсами.